Одеса святкує свій 225-й день народження. Урочиста програма традиційно стартувала на Думській площі. Привітати містян прийшли перші особи Одеси, іноземні делегації з 28 міст світу та культурні діячі. Місто гумору, сонця та моря відзначає свій 225-й день народження, починаючи з самого ранку, із центру міста без перестанку лунають пісні та вітання улюбленій Одесі. На Думській площі зібрались тисячі людей. Святкова програма обіцяє бути насиченою. Насамперед біля мерії урочисто підняли прапор Одеси під виступ військово-морського оркестру. Я горжусь тем, что родился в лучшем городе. История основания, героическое прошлое, невероятно интересное настоящее, которое мы сегодня строим вместе с вами. В Одессе очень много особенностей, чисто одесских особенностей. И перечислять их очень долго на самом деле. Но я хотел бы остановиться на одной. Это многонациональность и разнообразие культур. Для одеситів підготували сюрприз. Короткий історичний флешмоб, який показав розвиток Одеси, починаючи від найдавніших народів української історії – скіфів, сарматів та кімерійців, античних грецьких поселень. Заснування міста, яке почалося з указу Катерини II про будівництво в Хаджибеї військової гавані разом з пристанню для купецьких судів та закінчуючи сучасною Одесою. У день народження вирішили зміцнити дружні міжнародні взаємини. На пам'ятнику містам-побратимам Одеси біля мерії з'явився новий показчик з відстанню до Марракеша. Два міста планують розвивати не тільки туристичне партнерство, а й створити міцні бізнес-відносини. Our relationship is not just for traveling. Our relationship is also to create a job for also for company from Ukraine, from Odessa and from young people from Odessa. Africa now is the future. We can find work for young people. We can find work for UK, for factories from. It's not just tourism. Domayer have a very good view of for the future. Is to create a open city and also to give to create a job in this city. Відбулося зіркове поповнення на Алеї Слави. До теперішніх 28 зірок приєднали ще 6 знакових для Одеси імен. Це режисер та драматург Олександр Довженко, український поет Борис Нечереда, художники Петро Нілус та Олег Соколов, вчений та засновник одеського альпінізму Олександр Блищунов та артист Михайло Водяний. Кожен з них залишив неабиякий культурний слід в історії міста. Звезды открываются к юбилейным датам. У нас есть много артистов, заслуженно получив, которые могли бы заслуженно получить эту звезду. Нет персонажа Михаил Водяной. Есть персонаж, великий артист, исполнявший очень важные роли. Действительно, он не был одесситом по рождению. Приехав в Одессу, он стал настоящим одесситом. И иначе публика его и не воспринимает.